Люблю тебе, Україна. Моє ім'я батьківщина. Нехай наша Україна буде сильна та багата. Вільна єдина. Я україночка, і це моя рідна земля. Нехай добро буде кожній дім. Нехай буде мир. Нехай небо буде чисте. Тут мої мама і тато. Я ж зростаю щасливим. З незалежності Україна. Я люблю тебе, Україна. Хай звучить українська мова. З днем незалежності, рідна держава. Мами,